Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде у нас таких, тому що ні, ти краще отуди перестав. Так воно буде красивіше. Да. Ви не знаєте, по якому я це кажу, але зараз дізнаєтесь, друзі, тому що у нас сьогодні в гостях. Ну, я кожного разу намагаюся придумати щось цікаве, але складно вже. Старечий мозок не продукує, а якби емоції є, і оце, знаєте, таке старчеське слабоумі емоційне, коли такі дивишся. Коротше, друзі, просто Лєдна Чеченіна, краща ортоглядачка країни. Людина, яка знову мене обманула, прийшла не в леопардах, але на знак своєї еволюції, тепер вона перетворюється, ну, фактично, на завсідника гей-бара 80-х Нью-Йорки. Та-та-ра-та-та-там. Голова устриця для олдов. Шуточка, да? Ну, ти-то розумієш, про що я, да, пані? Так, я розумію, але тут ще кепочки бракує для цього образу. Ну, просто ж... Ти, напевно, зняла? У мене просто вчиниця. Вона вічно така зачіска, що не для кепочок. Не час для кепочок, друзі, да. Не час. Ну, на цьому, я думаю, заряд веселих жартів у нас закінчився. І от якщо ви думаєте, що ми зараз будемо говорити про мистецтво, там, чи про якусь культуру, чи ще про щось, і там не буде прізвища Зеленський, чи ще щось, то ні, буде Офіс Президента. Як завжди, друзі, все, як ви любите. Я, до речі, на днях там був в центрі Довженка, там, ну, грав в виставі Дикого театру, і порадів, все-таки не забрали. Все-таки не забрали. Не забрали. І ми зараз куларно, начебто, все затихло, і все лишається, як є, наче функціонує. Хоча виконувачка обов'язків директорки Довженко-центру Олена Гончарук, вона далі продовжує бути виконувачкою обов'язків, і до цього часу суди не можуть погодити підписання контракту. Тобто там питання таке, що треба підписати контракт, оскільки вона виграла вдруге конкурс, що там чорт знає скільки, тому часу я вже забула. І їй Держкіно каже, ось, підписуйте контракт. Вони з юристкою почитали і кажуть, ні, ми такого контракту підписувати не будемо. Ну, не будете, не будете, а ми не будемо ваш підписувати контракт. І оце ж вони ходили по судах. І я думаю, що будуть ходити ще довго, тому що Гончарук, наскільки я її розумію, ну, вона не буде підписувати те, що їй пропонує підписати Держкіно, а Довженко-центр зараз підпорядковується Держкіно, але можливо, оскільки у нас тепер новий міністр культури і стратегічних комунікацій, нарешті це міністерство знову змінило назву, можливо, трапиться навіть таке, що наша спільнота перестане обгиджувати, критикувати міністра культури, як у нас завжди було, тому що достатньо багато позитивного я чую від про Миколу Точицького, який зараз очолює, він дипломат, і от його поставили сюди. Багато хто говорив, ну він же там, ну він все-таки дипломат, а це культура, це більше інформаційна якась складова. Але зрештою, про нього достатньо багато відгуків позитивних. Кажуть, що він абсолютно розуміє, що таке культура, абсолютно розуміє, що культура – це зброя, що це культурна дипломатія. А що він робить? Що він встиг зробити? Скільки вже? 50 днів? Ну, поки що рано говорити. Рано. Ну, фігні якоїсь, що не встиг зробити. Я чую, розповідали мені люди різні про свої з ним розмови. Начебто теж враження більш-менш позитивні. І, можливо, навіть якісь будуть перестановки у цих всіх. Ліжок в борделі, як завжди. Борделі ліжка знову будуть щось там перетягувати. Так що я не знаю про Довженко-центр. Можливо, він піде, знову піде під упорядкування Мінкульту. Ніхто не знає. Але питання в тому, що він, по-перше, він не спілкується з журналістами. Я так розумію, що не з своєї волі, а там цей радник голови Офісу Президента Дмитро Литвин, він же, як Українська правда написала, заборонив всім чиновникам, силовикам, так, говорити з пресою. А у нас міністр культури – це вже силовик, так? Да? Чиновник і силовик. Силовик, так. І питання в тому, що я навіть бачила, моя колега хотіла взяти в нього інтерв'ю, і прям так бігла до нього, і він тік від неї. Ось, але кажуть, оскільки це для нього не дуже характерно тікати від журналістів, то очевидно, це він просто виконує, ну, такі правила у них зараз. Ось, але питання ж в тому, що оскільки майже все у нас контролює Андрій Єрмак, і тут ми, ти кажеш, з Зеленського, без Єрмака не зможемо обійтись, він, фігура в будь-якому випадку, не буде самостійною. Тобто він все одно буде робити те, що йому скажуть. У цьому найбільша прикрість.
Ну, в общем, мій любі привиди, ніякої фігні не робимо ми. Це вчилися по-дерев'янську. Ні, мені просто реально цікаво, чим пан Точиці займається, бо я от його прізвище після того, як його призначили, я просто нічого не чув про нього. Вообще нічого. Ніяких дій, ні хороших, ні поганих. Він виступав на кількох подіях, до речі, публічних, великих, які стосуються культурної дипломатії. Він говорив, там, здається, два форуми були. Елбіло, що ли, ще щось. Я забула назву. Одні форуми вокруг. Ну, він також заявив, одна з таких заяв, яка розлетілася найбільше його, це про те, що телемарафон був, є і продовжує бути. Але, точно. Ну, але ж, що ж він ще міг сказати? Звичайно, телемарафон буде. Я, до речі, тут мені дуже сподобалось, як я була зовсім недавно на великому медійному форуму, який в Media Week він називається, це такий один раз на рік влаштовують велику таку збіговисько медійників. Впродовж двох днів збираються різні топ-менеджери каналів різних платформ і хвалять одне одного, кажуть, які ж вони офігенні. От, і там розповідають щось про галузь. І мені дуже сподобалось, коли на одній з панелей модерували, чи виступ, модерували, здається, Яна Бензей, ведуча телемарафону. І вона говорить, ось телемарафон так критикують і кажуть, що ми не показуємо правди, а люди не хочуть чути правди. І не хочуть чути правди, але далі це не все. Був ще там один спікер, він військовий, і я його знаю, ми з ним колись працювали, він режисер монтажу був, а зараз, ну він десь теж в медійці працює. І він говорить, тут зала, так, і він говорить, що так, я теж підтримую. Ось от в залі, скажіть, хто з вас хоче чути правду про війну? І він це сказав, абсолютно будучи впевненим, що зараз ніхто не скаже. Звичайно, ми не хочемо чути. Всі підняли руки, що так, ми хочемо чути правду про війну. Це було шоком для спікерів. І ведуча, наша колега, не знайшлась нічого іншого сказати, як це соціально прийнятна відповідь. Або люди, коли кажуть, що вони хочуть щось правду чути про війну, то вони мають на увазі не правду, а щось інше. Тобто, розумієш, в чому біда? Не просто тому, що телемарафон ось існує, а працівники, які на ньому працюють, думають, боже, що ж ми таке робимо? Ми робимо фігню, ми не розповідаємо людям правду. А частина працівників реально вважає, що вони все роблять правильно, і що їхні глядачі, може, розуміємо, як телевізійники наші часто до глядачів ставляться, що вони й не хочуть, їм не потрібно цього знати. Ну нічого, правда стукає кожен день все гучніше і гучніше, друзі. Ну, а потім похоронками, просуваннями карти і так далі. А ми можемо далі слухати, як ти там кажеш, Яна Бензей. До речі, я здивувалась, тому що вони з Емою Антонюк, вони ведуть достатньо популярний ютуб-канал, вони займаються просвітництвом, вони роблять дуже багато класного. Вони зробили великий випуск про Арестовича, подивились його якісь там тренінги, так, пам'ятаєш? Вони займаються, в принципі, вони розповідають дуже притомні речі завжди. І от від неї я абсолютно не очікувала такого. Тому що місце сидіння визначає точку, так би мовити, зріння, як то кажуть. Да. Є таке кацапське дурне прислів'я, хоча, кстати, не дурне. Воно, до речі, не російське. Воно польське, кажуть, здається. Ні, воно належить якомусь. Я пам'ятаю, що в університеті я в дипломній роботі його цитувала. Воно якесь хтось. Всі кажуть, що воно їхнє. Ну, я думаю, насправді пофіг. Думка-то розумна. Просто, ладно, раз уж ми про це, прости, господи, телемарафон, чому, знаєш, що цікаво? Дробиш якісь там, думаєш, да хайпану. З'явив відосик про телемарафон. Ніхто не дивиться. Не цікаво вже навіть, коли ти накидаєш купу екскрементів в цю історію, бо вже навіть це не цікаво. Чому влада за нього так тримається? Чого вони бояться? Я не можу зрозуміти. Що раптом, якщо з'явиться знову еспресо, там, чи п'ятий канал, чи там ще хтось в сітці, що-то різко поміняється? Ілі що ICTV почне мочити Володимира Олександровича? Ілі вдруг Ренат Леонідович вирішить собі знову відродити ТРК України? Чого вони бояться? Я просто не можу зрозуміти. Я чесно тобі скажу, я втомилася вже аналізувати логіку нашої влади, комунікаційно саме. І з самого початку я, в принципі, вважала, що я її розумію краще, ніж там ви всі, та, які я більше політикою займаєтесь. Тому що оскільки я займаюся культурка, мультурка, шоу-бізнес, я просто розуміла логіку Зеленського і його команди, тому що ця логіка завжди була в комунікаціях в нашому шоу-бізнесі.
Тобто це абсолютно не, ну, неправильна комунікація, нерозуміння слова піар. У нас дуже мало професійних піарників у цій сфері. Да. І є кілька професійних піарниць в різних сферах. І вони теж дуже незадоволені ринком. От в мене є там знайома, яка в неї дуже хороша освіта, вона дуже добре розуміє, що таке public relations, але і вона сидить і каже, боже, що це відбувається. Тому що все побудовано на тому, щоб от є там, умовно кажучи, співак або гумористичне шоу, є піар, піар-служба. Завдання піар-служби – кидатися на всіх, хто скаже криве слово проти цієї там або гумористичного шоу, або артиста. Тобто не вчити артиста, як потрібно правильно відповідати журналістам, не вчитись грамотно заминати якісь скандали, а ще краще не потрапляти в них. Тут працює все навпаки. Ти потрапив в скандал, піарник стає горою перед тим. І щит шторм на того, хто так, це. Так, і каже, ви всі хейтери, ви всі кончені, і розганяє цей срач ще більше. Що я не знаю, навіщо цих тем піарників тримають і платять їм гроші, якщо вони не тушать пожежі, ще більше їх роздувають. І також є така велика проблема ось цього формування приємної бульбашки, тому що це все однаково, що для артистів, що для співачки, що для 95-го кварталу. Вони ось всі себе занурюють в ось цю приємну бульбашку, де всі їх люблять, і вони справді знаходять багато доказів, тому що того самого квартала багато ж було, і зараз лишається глядачів, у вас є якісь фанати, і люди живуть уявленням, що є тільки ось ці фанати, а якщо хтось, не дай Бог, тебе критикує, це обов'язково несправедлива критика, це обов'язково щось проплачене, обов'язково і псу, ну і все те, що ми говоримо. І тому, в принципі, мені ось ця поведінка Зеленського, зокрема, який почав говорити, що я нікому нічого не должен, да, із самого початку, і далі у ці всі прес-конференції, мені це все абсолютно зрозуміло було. Ну, тобто, я з гіркотою для себе, розумієте, що так не може поводитися державна людина, державник загалом, але я думаю, що телемарк марафон і усі ці інші комунікаційні штуки, вони, в принципі, є продовженням ось цієї логіки. Ось вони, тим паче, телемарафон не сказати, що сильно здає свої позиції. Він не так, щоб катастрофічно там падали у нього рейтинги. Та падають, ну вже ж вони. Ну вони падають, але не так, щоб прям в нуль. Він щось там іде, він тримає аудиторію, людям розказують, що все добре. Вони ж вважають людей теж ідіотами, так, що їх потрібно заспокоювати. А потім, чому так мобілізація погано йде? Ну, а якщо люди заспокоєні, і якщо і без них впораються на фронті, то навіщо їм мобілізуватись? Ось і тому це все призводить до ось таких неприємних моментів. Я ще хотіла сказати телемарафон телемарафоном, а є ще ці всі різні канали, типу Дім. І на каналі Дім мені найбільше подобається, що вони запросили ось зовсім недавно, ну відносно недавно, Славу Дьоміна. Який є один з наших ютубних ведучих, достатньо популярний, і він відзначається тим, що його постійно критикують за те, що він до себе кличе в гості якихось людей, які, ну, достатньо проросійська в них позиція. І він з ними говорить не критично, тобто це не той випадок, коли ось я хочу запросити таку людину і призивати її к відповіді. Ні, він дає просто людям майданчик для висловлення своєї позиції, і тому люди дивляться, там проходить яка-небудь Анна Алхім чи там ще хто-небудь, і починають розповідати про те, який Путін непоганий чувак, який він сильний, як не треба трогати російський язик, пам'ятники і все таке інше. І цю людину запрошують бути зіркою державного каналу. Я не розумію взагалі, в чому тоді суть нашої інформаційної політики. Ну, у нас її нема і не буде. Це очевидно уже. Просто я ж кажу, мені цікаво, коли російські танки знову будуть в Київ іти, то що вони тоді скажуть? Ну, щось не скажуть, напевно. Уже будуть десь опять з Польщі мовити, як було спочатку війни. Да? Ми ж пам'ятаємо, коли вся ця шла... Дуже багато переїхали у Львів, я знаю, ще кудись. Хтось переїхав ледь не на Закарпаття, от хтось якийсь канал. Та багато хто переїхав в Польщу. І достатньо довго там сиділи. І досі сидять? Чи вже до Києва повернули? Мені здається, що вже повернув. Ну, вже пора знову їхати. Мені здається, вже можна знову виїжджати. Готуватись принаймні. Ну, а чого? А там готові, здається, студії?
А, да, то есть уже все. Їх же ж не, нічого з ними не розбирали. От бачиш, як кажуть, у нас люди не передбачають, не готуються. Готуються, чого ж, готуються, молодці. Я просто все чекаю, от у нас зараз буде гвоздь програми, як то кажуть. Такий, знаєте, топовий наброс. Прям хочеться таку перебівку. Топовий наброс. І таке... Я не чуваю, як це можна було красиво. Знаєш, така перчатка і щось таке от чорно-коричневе, так ляп на півекрана, топовий наброс Лени Чеченіни. Розказуй те про цей лист. Ага, та, я... Ще один геній комунікації, до чого це все, друзі? Комунікаційний, та це саме, боже, хотіла матюкнутися. Але, що ж, я отримала листа. Ти особисто? Особисто я. Ну, журналістам періодично зливають якісь там документи. Якщо люди в шоці від того, що відбувається, і вже терпіння немає, то це все зливається журналістам. Отримала я від чиновників, не скажу з якої області, листа, який розіслався усім обласним державним військовим адміністраціям з вказівкою відзначити. Вказівка від кого? Від Офісу Президента. А хто не такий, щоб комусь давати вказівки? Ладно, вибач, тупе питання. Ну, знаєш ли. Ось, підписаний він, зараз згадаю, да, Микитою. О, наш любимий закарпатський персонаж, да. Да, нинішній. Ось, да. ще один. І там мовиться про те, що, здається, 19 листопада буде тисячний день повномасштабного вторгнення. Вони прям порахували. Вони порахували. І ось вони вказують, що зробіть якісь заходи до цього дня. І вони весь лист такий ура-патріотичною такою мовою, з мінімумом конкретики і з максимумом таких завітушок різних красивостей. Так? Коли українська нація бореться, українці з великої букви написано. Тобто пафосом максимум. І от кажуть, що зробіть отакі заходи, не військових, до речі, сказали, відзначте, і там покличте чиновників, якісь там біля пам'ятників, якісь мітинги проведіть, і те-то, і те-то. Якщо нужно Леніна опять поставте, ну, щоб більш урочисто виглядало, так? Більше, да. А потім русским можна буде говорити, Вітя, ми вже Леніна відновили. Ага. І для мене найцікавіше було те, що кінотеатрам вказівка наступна. Покажіть, пожалуйста. Я вибачаюся, кінотеатром комерційним. А питання в тому не зрозуміло. Ну, можливо, і комерційним теж, з ким, ну, з ким чиновники домовляться. Там не вказано, який кінотеатр. Просто вказівка кінотеатрам, яка йде в ось цьому листі до голів облдержадміністрації, що там різні пункти, оте зробіть кінотеатрам. Так. Покажіть, будь ласка, фільм Аглана Бадоєва «Довга доба». Фільм 8 місяців вже безкоштовно лежить на Ютубі, який можна подивитися, який, здається, ну, його викладали на різні онлайн-платформи, онлайн-кінотеатри. І покажіть, а також покажіть, якщо не хочете Алана Бадоєва, то покажіть, можливо, інші фільми, які показували на фестивалі Cinema for Victory. А це страшенно кумедний був фестиваль, із якого ржала половина кіноспільноти, тому що вони вирішили, значить, організовувало Держкіно за підтримки президента України. Фестиваль, як ржуть зараз, кажуть, фестиваль класу А в українському домі він називається. Тому що вони влаштували його абсолютно через пень-колоду, невідомо взагалі навіщо це було. Було? Це було у лютому. І якщо не помиляюсь, його фінансував фонд цього Шона Пена. Ага. Він дав багато грошей туди. Але все, якби він його побачив, добре, що він, напевно, його не бачив, цей фестиваль. І там питання в тому, що Іра Цілик, режисерка і письменниця, перша звернула увагу на цей фестиваль. Справа в тім, що там начебто до 22-го числа дедлайн прийомок заявок фільмів набирає до 22-го числа, а 23-го починається сам фестиваль. Тобто я поясню, якщо там хтось не розуміє, як відбираються фільми на фестивалі. От уявіть, у вас починається фестиваль 23-го числа.
Вам до цього числа потрібно відібрати стрічки, найкращі стрічки з тих, що вам прислали. А вам пришлють там, наприклад, сотню фільмів. Вам потрібно сотню фільмів передивитися і сісти з колегами, вирішити. От ми хочемо відібрати з них там, припустимо, 25, поділити їх на різні програми, зробити анонс, анонсувати це все, і потім аж 23 числа відкрити фестиваль «Добрий день». А якщо прийом заявок до 22 числа, вас що, ніч лишає для того, щоб передивитись 100 фільмів, відібрати найкращі і вранці прийти п'ятій швидкості. Може, так. Тобто це було достатньо смішно, і коментарі організаторів теж були достатньо смішні, вони відповідали Ірі так, наче вони не розуміли, про що вона говорить. Там реготливі ці смайлики були, тобто вони облажались поповні. І вони це все... Де ви піддивились, скажіть, будь ласка, хто у нас любить смайликами спілкуватися? От хто? А? Хто у нас любить? Генії комунікації і генії успішного комунікаційного кейсу Бахмут, Дашенька Зарівна. Права рука, може, ліва, я не знаю, там кого? Кого? Андрія є Борисовича Єрмака. Який, як з'ясувалось, погано говорить англійською. Я, до речі, це для мене було, я бачила це раніше. Це русське ЕПСО, 100%. По-перше, це русське ЕПСО, запустили, але я просто колись дивилась відео, де він спілкувався з кимось, через скайп. Ну, справді, достатньо погана англійська, але коли про це вже пише... Так він же КІМО закінчив. Я не можу зрозуміти, як це. Він же у нас факультет міжнародних відносин закінчив. А що він там вчив? Я вибачаю. Там же ж, по-моєму, є обов'язкова англійська і якась спеціалізація ще обов'язкова там якась мова, да? Ну, що то я таке пам'ятаю, коли я цікавився, у мене, скажіть, із жизни мажорів там. Що ж таке, да? Обов'язково буде англійська, має бути хоча б на середньому рівні, а кажуть, що в нього низький рівень. Це Frankfurter Allgemeine Zeitung написали. А Зеленський посередній. Посередній, так. Але вивчив достатньо швидко, бо в нього теж був поганий рівень Зеленського. Missiles, your new escalation. Трошки підтягнувся. Але ось така от історія з цим листом, з цим фестивалем. Фестиваль був достатньо... він відкривався, щоб ти розумів, яка організація була. Це фестиваль документального кіна. Так. Там мали показати найкращі фільми українські, документальні, які зняті впродовж 10 років війни. Тобто з Чернова малолетки там не показували? Здається, показували. Та ладно. Здається, серйозно? Показували. Але просто питання в тому, що вони відібрали ці фільми, вони, очевидно, хотіли їх просто самі відібрати, те, що вони щось там знають, номінально оголосити якийсь конкурс, а тут на цей конкурс звернули увагу всякі падлюки і почали їх тролити. І відкривався цей фестиваль фільмом «Буча», що була окрема хохма, тому що фільм ігровий. Він не тобто ігровий фільм відкриває фестиваль документального кіна, і понад те... Вони відкривають, оголосили, що фільм «Відкриття Буча», а тут прибігають продюсер і каже, що ні, не відкриття, а вони ж там теж хотіли, в них там якась схема, вони скрізь робили тільки закриті покази режисерської версії, щоб не було відкриття, бо вони все хотіли потрапити на фестиваль класу А. А якщо хочеш на фестиваль класу А, з цим фільмом вони все-таки потрапили в Варшаву, але там фільми... Провалився, там такий фестиваль, куди беруть, мені здається, всі фільми просто підряд, але вони не могли відкривати ніякий фестиваль, тому що потім їх не беруть. І вони навіть в цьому не могли з організаторами домовитись, хоча фільм «Буча» теж активно підтримує, як мені здається, і Офіс Президента, і всі там дотичні різні блогери, не ходять, постять дуже схожі під копірку дописи про те, який це геніальний фільм, його треба показувати за кордоном, його не можна показувати за кордоном, тому що навіщо ганьбитися за кордоном? За кордоном треба показувати там нашу документалістику, Весяновича треба показувати. А навіщо показувати фільм, за який буде соромно? Він, до речі, буде виходити в прокат. Я думаю, що якраз в Україні в прокаті він збере нормально. І важливо, в нашу програму вклинюється наш колега Ярослав Федоренко, який уточнив, що насправді в КІМО, яке закінчив Андрій Єрмака, не просто... Там навіть складніша система, там обов'язково дві мови треба вчити. Не обов'язково, правда, англійську, на яку у тебе вистачить балів, але дві мови, по-любому дві. Тому ще більш цікаво, чому пан Єрмак, закінчуючи такий виш і такий підрозділ цього вишу, він має проблеми з англійською мовою. Це для мене дуже дивно все. Бо може він обрав дві інші?
китайську і корейську. Китайська і корейська – це дуже потрібні мови зараз. 100%. Я з тобою все погоджуюсь. Ладно, менше з тим. Повертаючись до фільму «Довга доба», поясни, будь ласка, невтаємниченим людям, чому цей витвір сумрачного мистецтва, я би так сказав, не стільки зацікавив Офіс Президента, що він навіть зобов'язав там в кінотеатр і цілу всі ОВА його обов'язково показати. В чому прикол цієї стрічки? Ну, я так розумію, що вони дружать, та й все. А про що ця стрічка, нагадай, будь ласка? Ну, дивись, вона, в принципі, як для такої прохідної, підтримуючої емоційно, можливо, стрічки, вона, в принципі, ок. Про 24 лютого, я так розумію. Ні, він що зробив? При тому, що я навіть сумніваюся, що це сам Алан Бадоєв є режисером. Він же кліпмейкер, якщо я щось Він пам'ятаю. Режисер музичних відео, який та працював переважно в Росії, а потім мені дуже сподобалось, як на початку повномасштабного вторгнення він один з перших визнав, що він робив все неправильно. І це дуже до цього часу мало хто зробив. Треба віддати йому належне. Ось, і далі він теж там протестував проти того, щоб Макс Барських, з яким вони працюють, щоб він перекладав пісні українською, але все-таки потім він поперекладав під тиском фанатів. Тобто вони такі гнучкі достатньо. Так? Але питання в тому, що цей фільм складений із сторізів, з рилсів людей абсолютно різних. От вони кажуть з командою, що люди їм присилали достатньо багато відео. Люди, які записали відео на початку повномасштабного вторгнення і десь, мені здається, півроку. Тобто це не про першу добу, це про достатньо тривалий період. Фільм, який сподобався багатьом глядачам, які, звичайно, це не синефіли, не любителі якогось там мистецького кіно, чи просто сам середнього якісного кіно документального, якого в нас достатньо багато. У нас чудова документалістика, багато прекрасних режисерів, режисерок, операторів, режмонтів і так далі. Режисерів монтажу, я перепрошую. Хто ще в країні і не в армії, не? Так, дуже багато в армії, дуже багато, на жаль, загиблих. Зате у нас тепер армія ТВ, яка охерительна. Ага. Я не жартую зараз, взагалі, у нас реально Армія ТВ – охерительний канал, де працюють шикарні от всі, від ведучих до режмонтів, до операторів. Я не дивлюсь, думаю, йо-моє, ну реально ж круто знято там, про якийсь там ППОшний підрозділ, да йо-моє, ну це реально круто дивитись. Реально, поглянути, до речі, тому що багато було скепсису, коли його Ні, молодці все правильно роблять, ну як, ні, воно виглядає ок. Вроді як Ютуб канал у них непоганий. Ну, чудово, якщо так роблять. Ось про цю довгу добу далі. В мене є підозри, що робила цей фільм, в принципі, режисерка монтажу цього фільму. Яна Мазіна, здається, її звати. Вони працювали, вона монтувала оцей «Орел і Решка». А він достатньо хороший, якісний продукт. Це хороший продукт. Монтаж тоді. Так, хороший монтаж, так. Тому що в титрах Алан Бадоєв зазначений як фільм «By Алан Бадоєв». А далі директор оця Яна. І в титрах так не пишеться. Тобто, якщо «By Алан Бадоєв», значить ти там ідейний натхненник, автор ідеї і все інше, а режисер – це директор. І там вказано зовсім інша людина. Але фільм представляється як фільм Алана Бадоєва. Він знімав кілька ігрових стрічок колись давно, але всі вони були невдалі. Можливо, це тому, що тоді був тільки така зоря тільки українського кіно, достатньо це було давно. Але він далі і не пробував знімати ігрове кіно, і ось він знімав музичні відео. Тут він вирішив зняти документальне кіно, яке дуже багато людей на початку повномасштабного вторгнення, які часто взагалі про війну не думали всі 8 років, і тут в них сталося сяєння, що ось війна почалась, давайте що-то ділать. Мені дуже не подобається ця історія, тому що люди, які не осмислювали тему складно 8 років, не помічали її. А це теж, мені здається, все-таки особливий тип мислення, якщо ти такого масштабного події не помічаєш у себе перед носом. Значить, ну, з моєї точки зору, все-таки людина мистецтва повинна бути якимось візіонером, хоча б трошечки. А якщо ти не розумієш навіть того, що відбувається от зараз в реальності, попри те, що ти не можеш ясно прогнозувати якесь там майбутнє, що може бути, то, ну, я не думаю, що такі люди можуть займатися мистецтвом. І от він зняв ось цю довгу добу,
яка непогано от її подивилась, ті люди, які люблять поплакати, коли вони дивляться. З моєї точки зору, там багато було таких якихось спекулятивних кадрів, коли люди там по 3 хвилини чи по 2 хвилини плачуть просто на камеру. О, Леся Герасим'юк стайл, да? Ну, от щось таке. Мені, мені цей фільм не сподобався. В ньому немає нічого креативного, нічого такого мистецького. Це просто непогано змонтовані між собою ось ці сторізи. Те, що люди плакали, це не є ознакою якості якоїсь, тому що сльози викликати дуже легко, це дуже легко, це фізіологічна реакція, сміх викликати складно. Володимир Олександрович знає. Знає, так. І тому ось так. Але будь-який фільм, якщо він не є якихось там шкідливим, проросійським чи якимось там неетичним, він має право на життя. Знаходяться глядачі, окей. Але... Так, який перегляді на Ютубі? Ну, достатньо багато. 600 там чимось, біля 700 тисяч. Але це тільки на Ютубі. Є ще ж різні платформи. Здається, на Нетфліксі, на Мегого його викладали. Ось, його подивились. Ну, і ось така історія з тим фільмом. І ну просто, що це їхня тусовочка оця. Вони ж зараз поділились. Є кіношники, які в тусовці. І не в тусовці. І є ті, що не в тусовці. Ті, що не в тусовці, переважно. Це якраз ось ці талановиті люди, які мають і якісь уявлення про те, про якісь там компроміси, це чи де ця лінія між здоровим компромісом і вже нездоровим. І, на жаль, ці люди от зараз лишаються трошечки поза бортом, але є і позитивно можна на це подивитися. Я от зовсім недавно говорила з Володою Яценком, військовослужбовець і продюсер, хороший продюсер зі смаком, з візією, з усім цим. І він каже, що, в принципі, немає чого засмучуватися, тому що зараз, навіть якщо це Держкіно перестане зовсім функціонувати, хоча воно, в принципі, не дуже-то і функціонує зараз, люди, які знімають комерційне кіно, вони, можливо, зараз стануть на ноги і не блатикуються шукати інвестиції. Вони і так їх вміють уже знаходити. І знімати кіно, яке, може, там мені не подобається, але воно там «Конотопську відьму» зняли. Ну, ти казала, так. Фільм, який навіть їм, виробникам, не подобається, наскільки я знаю. Але він зібрав велику касу. Тобто вони знайшли інвестиції, і вони, якщо їхнє число цих їхніх переглядів в бокс-офіс правильний, тому що нас теж поки що можуть трошечки намотити на ньому, то це класно, що люди можуть заробляти на фільмах. А якщо вони далі продовжуватимуть це робити, можливо, не то, що можливо, це буде взагалі класний приклад, коли бізнесу буде вигідно, і навіть приватним якимось людям буде вигідно вкладатись в кіно, вони навіть знатимуть, що вони щось отримують назад. А ті люди, які знімають більш серйозне кіно, яке не є некомерційним, яке треба якраз для того, щоб представляти нашу країну за кордоном, тому що комерційне кіно і те, що йде на внутрішній ринок, не треба його вивозити за кордон. Не треба «Конотопську відьму» вивозити за кордон і фільм «Буча». Це не туди. Треба на фестиваль. На російський ринок. А вони і так його крадуть на цих самих, на різних торрентах. Навіть фільми, які начебто там Іру Цілик теж ту саму, я і Фелікс, вони теж стирили на в себе пірати. Можна, вони навіть... Хрена воно їм надо. Це теж в мене питання. Фільми Лукіча, вони поперекладали, вони йдуть з російською озвучкою на російських піратських сайтах, їх можна подивитись. Не закликаю їх дивитись, звичайно, але що вони там є. А ці люди, які знімають класне кіно, вони будуть проходити пітчинги за кордоном. Нас, як я вже тобі казала, нам виділяють гроші, різні фонди, можна прийти на конкурс, попітчингуватися, тобто ну, взяти участь у цьому конкурсі. І цілком можливо виграти гроші. Вже достатньо багато фільмів в такий спосіб зняті, абсолютно без державного українського фінансування. Хоча все-таки класно було б, якби цим людям виділяли хоч щось з Держкіно, тому що багато умов ми вам дамо, ну, саме копродукційних. Тобто ми вам дамо частину беріть в своєї держави. Це ну, найпростіша історія, по ідеї, мала би бути, звичайно. Просто все одно мені не зрозуміло, чому саме цей фільм. Не фільм, там, от я пам'ятаю, який Комаров знімав, там, де було... А, ну там Залужний. Тому що так, він виграв в цьому Cinema Folk Victory, на цьому фестивалі. Він виграв.
Ну і от вони дають. Хочете якийсь фільм, який там показували, або от конкретно Алана Бадоєва. Але питання в тому, нафіга показувати фільм, який безкоштовно 8 місяців вже лежить на Ютубі. На Ютубі? Тобто це не треба підписуватись на якусь онлайн-платформу, дивитись безкоштовно. Просто безкоштовно зайшов, навіть не логінитись можна на Ютубі. При тому це фільм, який не потребує великого екрану. От є фільми, того ж самого там Васяновича, да? Ну, звісно. От їх треба дивитись, вибачте, яку-небудь Атлантиду, ой, дивитись да. По ноутбуку, це краще взагалі не дивитись. Який страшний фільм, йомаю, я зараз згадую, він мене в 18-му році торкнув, так то був 18-й рік. До речі, сам режисер розказує про, тому що ж його кинули всі називати пророком. Так і є. А він говорить наступне, здається, це на якомусь, теж на одному з показів було, на якомусь фестивалі. Він просто говорить, представляючи свій інший фільм «Відблиск», який я теж дуже раджу подивитися. І він говорить, що ну, ніяке це не пророцтво, ну, я просто багато спілкуюсь з волонтерами, з військовими, ну, от вони постійно про це говорять, ну, я про це зняв фільм. Ну, тобто людина просто включена в війну, тобто це те, про що я говорю, митець повинен розуміти, що йде війна, і розуміти, навіть якщо він не військовослужбовець, постійні розмови, комунікації з людьми, які до цього дотичні, дають тобі уявлення, що взагалі відбувається. І тоді тільки можна знімати якийсь фільм, і ти розумієш, що він не зістаріється через 2 роки і не буде ура-патріотичним. Ну, от, пожалуй, фільм Васяновича – це один з тих фільмів, які, я думаю, якби не закінчилась наша війна, люди будуть дивитися через 20 років. Звичайно, він не постаріє. І «Відблиск» – це теж хороша стрічка. Там Рома Луцький знявся чудовий. От, класний актор. Він там грає хірурга, який стає військовим хірургом і потрапляє в полон. Ну, таке точно. Я точно там далі його історія з теперішнім чоловіком його колишньої дружини. Не буду спойлерити, але це мені ще подобається в його фільмах те, що ти от там є авторський почерк, коли ти вмикаєш фільм, і от, наприклад, трейлер, він може випустити трейлер, ти розумієш, що це фільм це буде, добре, да, тому що дуже характерно. А скільки йому років, нагадай, будь ласка? А я, не, чесно, не знаю. Ну, приблизно, я маю на увазі. Тільки 10, може 40 чимось. Вже, тобто він не маленький хлопчик уже, звісно. Ні, він не маленький, він нормальний, дорослий, розумний чоловік, так. Ось, і в нього є великий досвід, в нього були авторські такі пошуки, тому що його перші фільми, моїм все-таки його улюбленим фільмом є фільм «Присмерк». Він є, я не знаю, чи легально, чи нелегально, але він є на Ютубі. Він є на Ютубі, може, на якихось онлайн-платформах. Це чудовий фільм, документальний, який він сам зняв, взагалі без ніфіга. Він приїхав на Житомирщину до свого брата і до його мами. І він брат, мама просто літня, а брат, здається, він не бачить, тому що в нього чи цукровий діабет, чи ще щось був, він помер уже давно. І ось в них оці стосунки з мамою, водночас токсичні, але достатньо такі багатогранні, і з гумором, і з усім. Дуже раджу подивитися цей фільм, він ну, дуже класно зроблений, і коли будете дивитись, обов'язково пам'ятайте, що це не ну, це він просто поїхав, як він розповідав з камерою. І це не акторська гра, це реальні люди, так? Да? Це так, да, це документальний фільм. І його перші стрічки, вони теж непогані були, але він, теж, наскільки я знаю, до них критично ставиться. Креденс у нього є. І там теж багато чого такого ну, пророцького. Це все у Львові, здається, відбувається. І там є проросійський персонаж у Львові, теж він це все показує. Є ще в нього фільм, який я забула, як називається, теж про таку з Віталієм Лінецьким, який теж загинув, класний дуже актор, та дуже шкода, що його немає. Ось, і вони десь є, ці фільми, просто можна порівняти, наскільки в нього був почерк один, такий більш стандартний, і потім, як він трансформувався після стрічки «Плем'я», вони разом знімали з Мирославом Славошпицьким, Славошпицький був режисер, а Васянович – продюсер і оператор, він, до речі, Васянович – чудовий оператор просто. Ось, і там вже я не знаю, хто кого, хто на кого вплинув, але після того Васянович почав знімати от саме зовсім іншого типу стрічки, а Мирослав, на жаль, не знімає. Хоча теж він дуже талановитий, але щось там не складається. Ну, точніше, ми чекаємо його стрічку, зняту з Роднянським. Ну, да. Я не...
Ну, не можу тебе не спитати твою точку зору, що ну, не те, що точку зору, що відбувається з нашим шоу-бізом, тому що ну, от був вибух 22-го року, там чуть-чуть 23-й такий був. А зараз, очевидно, з тим, як війна стає все більш виснажливою і неуспішною, м'яко кажучи, то, відповідно, цікаво, що відбувається взагалі в шоу-бізі. От твої відчуття, артисти, музиканти, хтось тікає, приїжджає, хіти, шміти. Там, от мені зовсім недавно брали інтерв'ю Альберта Зукренка. Він тут був 2 тижні тому. Так, я дивилась, дуже він подобається, і музика, оця вся стилістика. Ось, і він ще ж музичний журналіст, так. І от я в нього запитала, яка найбільша проблема саме буде серед музикантів між вами? А він каже, що буде конфлікт між тими, хто виїхав, тими, хто залишився. 100%. Це безумовно, хоча я от зараз дивлюсь, є багато різних, між військовими, скільки мені військові кажуть, що зараз буде конфлікт, хто служив на нулі, а хто служив десь там в штабі, а хто служив десь там. Це внутрішній конфлікт, це, ну, але правда. Але внутрішній, але теж стречі ці всі будуть посилюватися, очевидно. От, тому я не думаю, що ці стречі критичні, тому що ми більше самі себе накручуємо, очевидно, без допомоги Росії, тому що все, мені здається, значно краще, ніж є. Ця конфлікт не такий гострий, тому що от я дивлюсь, наскільки є багато наших за кордоном, які класні якісь речі роблять, і класно, що вони за кордоном. Ну, ось зовсім недавно от Світлана Гордієнко, наша з тобою колега, яка працювала на шоу різних, вона почала брати участь в грецькому голосі. Це шоу одне з найпопулярніших, і воно на одному з найбільш рейтингових каналів Sky виходить. І вона, оці сюжети, там, де представлені учасників, вона говорить про війну. І Греція достатньо проросійська країна, і все одно там оце пустили її розповідь. Це ж дуже класно, що вона далі буде брати участь і щось розповідати. Ясно, що, очевидно, їй не дадуть сказати про хороших русських, але менше з тим, це комунікація. Ось. І ось Альбар каже, що так, справді, буде оці тьорки між тими, хто поїхав, хто повернувся. Але я скажу, що може цих конфліктів і не бути, тому що я спостерігаю, що майже всі чоловіки, які виїхали за кордон, артисти, вони забанені. Тобто саме суспільство не хоче їх сприймати. Тобто Влад Яма більше ніколи на один президент не повернеться? Мені, я не хочу казати і категорично щось стверджувати, тому що все можливо, люди дуже швидко забувають те, що відбулося. Ось, але я просто те, що я бачу зараз, Влад Яма, ну, одне, він і не повертався сюди. Сергій Бабкін, який виїхав на законних підставах, в нього троє дітей. Нема до нього питань. Він вже їздить туди-сюди, здається, ні? Але все одно до нього ставлення вже таке. Да? Таке до нього ставлення. Ну, це ми перевіримо, коли він спробує тут зал зібрати. Він щось там збирає, але судячи з реакції на нього, і багато, і достатньо таких і речей було навколо нього. Було, да. Він цю пісню написав, показав, що він абсолютно не розуміє. Пісня була, господи, він там написував його, критикували. Та. Те саме, найгостріше, ну, це Вінник, Олег Винник. Це, да. Ну, він просто, я не знаю, хто йому підказав мовчати весь цей час. Тобто він міг з цієї Німеччини, куди він виїхав, він міг щось сказати. Там лікував би наших поранених, там би, ну, хоч так, якось. Так, а він там зробив, як він виїхав, нічого не говорив впродовж тривалого часу, і лише хтось за нього говорив, що, мовляв, я знаю, ну, якісь наші теж шоу-бізнесові. Ці говорили, він хворий, або він купує гуманітарку, ну, відправляє, або там ще щось. А сам Винник мовчав, тобто вони вибрали таку. Ну, якби ти там щось записав, навіть сказав, що ти хворий, і ти в Німеччині, це вже було краще. І, судячи з усього, була програма на 1+1. Да, ми ж минулого разу про це говорили. Там, де він, просто його замочили. А це програма, цільова аудиторія, це Антоніни, хоча на плюсах вже сказали, що вони вже немає Антоніни у них. Вони вже так не називають свою глядачку. А як вони називають? Клара? Я не можу, Клара, може ще там хтось, Оксана, я не знаю, як вони називають. Але концепція глядачки, навряд чи в них змінилась. Ось тому так, я бачу, що ці музиканти, вони не, ну, дуже негативне до них ставлення, саме до чоловіка. Руснів будуть слухати у нас далі чи ні? Ти знаєш, я думаю, дивлячись, як це у нас закінчиться, і яка буде політика саме інформаційна, тому що справді можуть і не слухати. Ну, справді можуть не слухати, тому що це залежить від того, яка наповненість наша буде шоу-бізнесова. Тому що все-таки у нас деякі ніші пустують іще.
там, особливо підлітки, вони хочуть там щось, та, і вони знаходяться в Росії, тому що немає мовного бар'єру. Хоча вони можуть слухати, блін, світова музика, вона прикольніша, ніж російська. Ну, ти можеш слухати кей-поп. Це легка музика, так, слухають, абсолютно безпечна. Да, ну, але не, все одно вони слухають оце російське. Ось, якщо буде нормальна державна політика, якщо, до речі, кей-поп, він, це державна розробка. Це мінкультівська розробка їхня, яка вони десь якого 97-го року почали її розробляти як іміджевий проєкт Південної Кореї. І в них це той випадок, коли держава своє носа в культуру і виходить круто. Хоча це весь кей-поп, я дивилась кілька фільмів про нього, це тупа штамповка. Ну, звісно. Це абсолютно штамповка, але яка дуже добре працює, тому що вони знайшли схему. Ця музика аполітична, там немає нічого, там просто про радість, про те, що ми любимо друг друга, і всі красиві. Прекрасно, все. Вони навіть з концертами в Північну Корею їздили. Серйозно? Так. Ну, до певного часу, напевно. Ну, там якісь кілька концертів був, Кім Чен Ын приходив, казав, власний концерт. А тому що музика політична. Ну, вони приїхали, щось там показали, поспівали про квіточку, зайчика і сонечко. Ось. І якщо у нас буде класна інформаційна і культурна політика, то, звичайно, так. Але питання в тому, що звідки вона візьметься, якщо її до цього не було. Немає нормальної політики цієї комунікаційної. Можливо, тому... Бадоєва це зробить? Ні, це оці люди цього не зроблять. Вони це все вони показали, що вони не вміють цього робити. Вони не розуміють цю країну, не розуміють її спадку. Вони проспали 8 років війни, і від цих людей ці люди цим людям потрібно вчитися, розуміти цю країну, витрачати цей час на це. А вони вважають, що не треба. Вони думають, що вони все от настало 24 лютого, і от вони за день все зрозуміли. Ще це не так. Вони це демонструють. І тому я просто, ну от в мене багато прикладів, то, ну от, наприклад, мого прадіда забрали в ГУЛАГ. Моя бабця сестру бабці, прабабці. Моя бабця втратила батька, і він назад так і не повернувся на Рівненщину, тому що їх навіть після смерті Сталіна не пускали назад, він так і помер на Донеччині. І вона дуже страждала, що в неї немає батька, що там її мама вдруге вийшла заміж і все таке інше. Але вона все одно не відчувала якоїсь нелюбові до Радянського Союзу, навіть місцями навпаки. І ну, це ж не єдиний приклад. Стокгольмський синдром, класичний. Хоча я б не сказала, що в мене сім'я по мамині лінії якась там проросійська, чи совєтська, чи якась. Але ось це є. Тобто ти повинна ненавидіти цих людей, які це зробили. Але цього немає. І тому я, в принципі, боюся, що після закінчення війни, але ми не знаємо, як вона ще закінчиться, коли вона закінчиться, що цілком, можливо, ми отримаємо таку картину, що буде повернення і до російського контенту. Тим паче, що в тусовочці, якщо ми говоримо про кіно, то ми говоримо про те, що є такі підозри, що наша влада достатньо схильна до того, щоб продовжувати після якогось там перемир'я чи під чого ось такі якісь, можливо, гібридні, можливо, якісь, але стосунки з Росією, далі з російським ринком, щось там їм продавати, якийсь контент, якось співпрацювати. Тобто вони, не думаю, що якось не захочуть цього робити. Тобто ми робимо висновочку, що от кінотусовочка, фільм, яких просуває, наприклад, Офіс Президента, вони при всіх прочих, так сказати, равних, цілком собі і не проти далі працювати з Рашкою. Я думаю, що це люди, які просто перефарбовуються. Я побачила, як вони поперефарбовувались після початку повномасштабного вторгнення. Це, звичайно, достатньо смішно було. І це, коли людина перефарбовується, це дуже видно, тому що вона стає нарочитою. Коли вона там знімала якісь мультики для Росії, коли знімали серіали для Росії, коли працювали на Росію, коли їм по барабану було на все. І тут, хоп, повномасштабка, і тут вони вдягли вишиванки і починають істерично кричати, як вони бажають смерті Русні, як вони всіх їх ненавидять. Я просто бачу людей, які давно з таким почуттям живуть, і вони трошечки спокійніше це говорять, тому що не можна на такому накалі жити. Це те саме, що ось ці, які кинулись в релігію в 90-х, були комуністами. Це такий хрестоматійний приклад. В мене, до речі, чоловік родички моєї,
вони вчились разом в поліцейській академії, хотіла сказати. Як це в нас називалось? Ну, міліціонерами вони були. Mm. Вона була міліціонерами, а потім він став батюшкою. Вона матушкою. Такою, знаєш, імена. Батюшка участковий. Хороший був би серіал російський з такою назвою. Батюшка участковий. Хорошо придумали, а? Дякую тобі дуже за розмову. Це була артоглядачка Лена Чеченіна. Підписуйтесь на всі її проекти, які знайдете. Їх багато, друзі. Ох, їх багато. І Детектор Медіа, і Еспресо, і особистість. Ну, Детектор Медіа Антоніна, точніше, якщо бути точно. Правильно кажу? Антоніна, так. Медіа, таблоїд, Антоніна. Єс. Я думаю, на один плюс один злякались просто після того, як ти називалась Антоніна, а тепер вони бояться цього слова. Но ми все пам'ятаємо. До зустрічі. Побачимось, почуємось.